Tastes like strawberries on a summer evening, and it sounds just like a song. I want more berries and that summer feeling. Я не вірю, що це нарешті сталося. Я тепер дружина, і в мене є чоловік, і до мене ще тільки то все доходить, але це так круто. Я дуже щаслива. Три тижні думка, коли я вже нарешті вдіну, я вже так хотів цього. І от сьогодні цей день, ми розписались, сьогодні в мене з'явилась дружина. Я пішла на площу, і там танцювали люди. Я подумала, вау, прикольно, я теж так хочу. Ну і я недовго, в принципі, думала, я собі записалась на заняття з сальси. І тут вона заходить в двері. Вона була в зелених босоніжках. Всі ходили в звичайних, типу, коричневих, тілесних. Ну, коротше, то, що всі купують. Вона була в зелених, вже запам'яталась. В неї було дуже довге, круте волосся, світле. Я собі ходила туди, танцювала, аж доки прийшов в нашу групу Мар'ян. Такий собі молодий хлопчина, і все на мене так дивився, але нічого не робив. І так дивився, я собі помічаю, що він... А він мене запросив на побачення, ми з ним сходили на перше побачення, він приніс мені такий великий букет квітів. Ми дуже сильно любимо ходити в копальню кави. В черговий раз ми там сиділи, дивилися на трамвайчики, на все, падав дощ. Мар'ян взяв мене за руку, я подумала, ну що я ще хочу, в принципі? Ну, блін, от же він, такий рідний, такий теплий, такий хороший. То було круто. I'm gonna break you, wanna shake you to your broken down. And I go, ooh, I'm gonna take you and make you regret the choice you made. And I go, she don't want complicated, doesn't wanna tie herself down. Keep it open, easy going, I just can't seem to make it work out. Олена дуже розумна, дуже гарна. Мені шалено подобається її довге волосся. Він мій. Я не знаю, він найліпший. Він мій. Коли з нею кудись їхати в подорож, то взагалі можна не паритись. Вона візьме все необхідне і тобі, і собі. Він дуже спокійний, от. Бо коли я от вся на емоціях, то він так просто на мене дивиться. Лінчик, все буде добре. Я така,
А ну тебе, ладно. Що ти, я психую. Дійсно, все буде добре. Вона світла, худа, і в неї загострені вуха, я її називаю ельфиком. Він мене фоткає, де завгодно, скільки хочеш, 100-500 мільйонів, в нього вже натренований той палець. I don't wanna be alone tonight. It's pretty clear that I'm not over you. I'm still thinking about the things you do. So I don't wanna be alone tonight, alone tonight, alone tonight. Can you fight the fight? I need somebody who can take control. I know exactly what I need to do. Cause I don't wanna be alone tonight, alone tonight, alone tonight. Сонечко, я тобі дуже вдячна за всі місця, де ми з тобою були, за всі ті країни, за всі кілометри, тисячі кілометрів, які ми з тобою проїхали разом, слухали музику, звісно, з Вінішком. Look what you made me do, I'm with somebody new. Oh, baby, baby, I'm dancing with a stranger. I'm dancing. Бо вона моя. Все, Олена, вона, бо вона моя. Чому я його вибрала? Тому що він мене врятував. Тому що він був зі мною тоді, коли нікого не було, і ніхто би так не був зі мною. Він дивився на мене так, як сама рідна, сама близька людина, якій я потрібна і важлива. I'm still thinking about the things you do. So I don't wanna be alone tonight, alone tonight. Олена, моє сонечко, мій ельфик, я дуже-дуже сильно тебе люблю і обнімаю. Ходи сюди. Сонечко моє, за 9 місяців, як ми з тобою готували це весілля, це свято, я жодного разу, ні при жодній ситуації не пошкодувала за те, що я сказала тобі так, я щаслива. Поруч з тобою. Кожного дня я щаслива. Я тобі вдячна за це, я тебе дуже сильно люблю. Every night in my dream I feel you, I kiss you. Гей, ви, люди, що ви за тебе дивитесь? Давайте вставайте, давайте танцювати, давайте веселитися. Сьогодні наше свято. Bunch of red cups and some bad chicks. What I got up in these pants, you can have this. But if you
Roboto. I got your girl yelling Mr. Roboto. I got your girl yelling Mr. Roboto. I got your girl yelling Mr. Roboto. Ready or not, tell him here I come. That girl Rosie, I'm not. I bet that shit gon' come. Mr. Roboto, I bet that shit gon'